Знищить економіку Туреччини. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп. Мовляв, це станеться, якщо Анкара під час військової операції у Сирії перейде межу. Щоправда, яка ця межа, американський президент не уточнив. У той же час президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган оголосив, що найближчими днями розпочнеться військова операція проти угруповань курдів на півночі Сирії. Подробиці розкаже Ярослава Марущенко. Американський президент Дональд Трамп заявив, якщо Туреччина в Сирії зробить щось, що він вважатиме неприпустимим, він знищить турецьку економіку. Щоправда, що саме він мав на увазі, не уточнив. У січні Трамп вже робив схожі заяви, погрожував знищити турецьку економіку, якщо Анкара наважиться атакувати позиції курдів в Сирії після виведення американських військ. У Туреччині вже відреагували на заяви американців, мовляв, у них є сили здійснити власні плани, коли мова йде про безпеку країни. В Туреччині навіть вийшли на протести проти ось таких заяв Трампа. Ми вийшли на протест проти заяв Трампа, що він знищить нашу економіку. Ми віримо у успішність операцій наших військових і підтримуємо їх. Усі ці словесні перепалки між Туреччиною та Сполученими Штатами Америки відбуваються на тлі заяв Анкари, що найближчим часом вона розпочне військову операцію проти курдів на півночі Сирії, які були союзниками США у боротьбі з Ісламською державою. Сполучені Штати заявили, не підтримуватимуть курдів і відводять з території свої війська. Мовляв, головна мета – боротьба за іділ виконана, а подальша присутність там американських військових буде надто дорогою. Тепер час Ірану, Іраку, Туреччини, Сирії, Росії розбиратися з цією ситуацією і як розібратися з бойовиками іділ. Проте американські платники податків не повинні цим опікуватись. Курди та сирійські демократичні сили назвали це ударом у спину. Коли міжнародна коаліція залишить кордон і піде від свого союзника, який боровся за мир, коли іділ тут панував, ми засуджуємо їх за те, що люди лишились одні. У Трампа досить суперечливі заяви, з яких випливає, що Сполучені Штати Америки взагалі виводять свої війська з Сирії, а їх там нині близько 1000. Щоправда, у Білому домі поки говорять, що військові передислоковуються з району майбутньої операції в інші райони Сирії. Тим часом на кордон з Сирією Туреччина стягнула військових та техніку, а президент цієї країни Таїп Реджеп Ердоган заявив, рішення про операцію на півночі Сирії схвалять найближчими днями. Її мета – очищення прикордонних територій від сил самооборони курдів, яких вважають відгалуженням забороненої робочої партії Курдистану. А там Анкара хоче зробити зону безпеки та розмістити сирійських біженців, які нині живуть у Туреччині. Від військової операції застерігає Туреччину і Сирія. Вони проти втручання на їхню територію. Офіційний Дамаск вже звернувся до курдів з пропозицією перейти на їхній бік. Утриматись від операції закликали Туреччина і Німеччина та Євросоюз. Мовляв, це може призвести до подальшого поглиблення конфлікту у вже й так постраждалому від війни регіоні. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.